Усім привіт! Мене звуть Федір Попадюк, і це подкаст Клядь питання зараз. Я та заступник головного редактора Української правди Євген Бедральський будемо говорити про війну, про різні враження та про різну цікаву техніку, яка надійде Україні, як ми сподіваємось, в найближчі терміни. А перш ніж ми почнемо нашу розмову, хочемо нагадати про клуб української правди. Бо клуб української правди існує для того, щоб... Ми, по перше, як журналісти могли робити більше і краще якісної роботи за вашої підтримки. А ви, як читачі, слухачі та глядачі. Української правди і майбутні члени ОП отримували від нас різні приємні бонуси, такі як спілкування з редакцією, можливість сходити на різні івенти, отримувати від нас листи, мерч та бути дотичними до того, щоб незалежна журналістика існувала і більше цікавих матеріалів виходила. Тому, якщо ви хочете підтримати нашу роботу, долучайтеся до клубу Української правди. В описі буде посилання на клуб ОП. Долучайтесь, будемо раді вас там бачити. Женя, привіт, привіт. Давай почнемо, мабуть, з таких приємних новин, які відбулися сьогодні вночі. Генштаб заявив про те, що Збройні сили України вразили нафтоптермінал і перомно переправу переправо у Краснодарському краї, причому вразили ракетами Нептун. Я так розумію, це десь відстань плюс-мінус 500 кілометрів. Ну, двічі звідки вони били а ну, трошки менше, але трошки ну... менше. Да. Хотів, щоб ти розповів деталі цього удару. Чим це важливо, і, ну, власне, так, це два ключові моменти, про які треба в першу поговорити. Бо подія, я так розумію, умовно визначна, Ні, е, звісно, визначна. І як я розумію, це подія взагалі комплексна. Це не просто сьогоднішній удар, це удари останніх кількох днів. Тобто, по перед переправі були. Декілька разів а, з використанням атакам з використанням нептунів, а, я би напевно тут все разом в комплексі брав і удари з магурами по кораблях. Які були по катерах російських, які були теж. В екранцах, в... Да? Та, та, та. Ну, тобто, я би брав оце це все взагалі в комплексі. І я думаю, що там було багато хто задіяний. Тобто там і ВМС, і ГУР, і СБУ, власне, всі, хто працюють по морю, вони були задіяні в цій операції, судячи з тих фото і істерик росіян, як завжди, та? Враження для них доволі болісні, тому що це по суті якби зазначення нашого, нашого контролю над паромними переправами. Навіть на такій відстані. Навіть на такі відстані. Поясни, мабуть, тут одразу важливість цієї паромної переправи для росіян, як вони її використовують для постачання логістики. Бо я так розумію, що це важливий елемент для того, щоб якось переправляти техніку ближче до фронту і відповідно робити гірше нам. Ну є кілька варіантів для їхньої логістики, власне, з Кубані на в Крим. Для того, щоб забезпечити їхнє угрупування там, е, перш за все, це керсінський міст, який має складності для них, тому що перевантажений, і тому, що вічні е, в тривогі вони його закривають. Ну тобто, коротше, це доста достатньо е, не, не, не постійна переправа, ну по суті своїй. Тому їм треба було якимось чином це все збільшувати. І тому з'явилися у ті самі використання цих паромів дуже часто цивільних паромів. На які вони просто клали там ракети і все, що завгодно. Це зараз вони вилають з приводу того, що удари по цивільним паромам. І тому ну, цивільні пароми вони рідко використовували вже зараз для того, щоб перевозити людей. Громадянські якісь грузи вони переважно його використовували для, для воєнних цілей. Тому це достатньо легітимна ціль. Е, тому е, всі ці розповіді з приводу того, що Нізя-Нізя ні, можна, тому що якби ви їх не використовували для логістики і перевозки воєнних товарів, то нічого б такого не було. Це з одного боку, з другого боку, якщо пам'ятаєш, е, використання цих паромів. Е, Скажімо, збільшилось тоді, коли почалися масові затоплення БДК їхніх. Тому mm що -hmm. раніше БДК використовували для тих... десантні кораблі великі, та? для цього. Але потім, враховуючи проблеми, які спіткали їх через дії наших, нашої сил оборони, то їм стало це складно. Тому все, що відбулося. Буквально от в останні кілька днів це прям дуже крута операція. Я вчергово говорю, що на морі напевно доволі дивно, що країна без флоту на морі може їх так розвалювати. Навряд чи вони так думали, що так буде. Але в світлі всіх цих корабліків одного, другого, третього і там тиждень тому, майже два тижні тому, що в чергової серії Буян М і всього іншого носів калібрів. Я думаю, що вони, новий їхній команду Чорноморського флоту, крепко задумується над тим, а що йому взагалі далі робити з таким всім. Тому що угрупування велике, враховуючи, що вони, по суті, Крим перетворили на воєнну базу, воно мусить якимось чином постачатись і мусить якимось чином забезпечуватись озброєнням. Як бачимо, це достатньо стає для них складніше. І тепер. Напевно, у них постане питання, що з цим робити. І е, питання в тому, що наші сили оборони думають робити далі. Для них, напевно, перше в пріоритеті. Я думаю, що це ця операція це якийсь такі, це не, це не пік чогось, а це вже якась е, ланцюжок в якоїсь стратег, стратегічних дій на Чорному морі. Тому я думаю, що треба очікувати, слідкувати, що буде далі. Я думаю, що з паромами вони трошки зараз зроблять паузу і будуть думати, як їм змінити логістичну свою логістичну свіжок. А, ну а що може бути далі? Бо я так розумію, як ти вже сказав, єдиний більш-менш нормальний варіант, який до них залишається, це перенавантажений Кримський міст а, відповідно. Давно там і наші спецслужби, ГУР, СБУ і Збройні Сили говорять про те, що Кримський міст є легітимною ціллю, і всі, наче, так, трошки. Десь всередині себе чекають цього моменту, коли кримський міст перестане існувати як міст, і буде існувати як дві пов'язані з собою якісь там опори. От, тобто, відповідно, тут питання до того, що буде далі, і чи правильно я розумію, що далі може бути щось в сторону Кримського мосту. Чи це ну, занадто за, оптимістичні? Я візи. не знаю, можливої, можливо, і буде. Тут питання в тому, що як ти, ти поставив питання, що росіянам з цим будуть робити. На жаль, ми бачимо не дуже позитивну новину цього тижня. Це один з військових аналітиків, військовослужбовців з Ніком Татарігамі в Твіттері виклав супутників знімки побудови залізниці до Маріуполя частини ділянки залізниці до Маріуполя, яка, скоріш за все, от вже зараз скоро задіє, і я думаю, що вони будуть рухатися в цьому ключі для того, щоб південне їхнє групування на запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, щоб мало якусь логістику, З залізницю складніше, тому що там можна бити хіба що по залізнодорожним якимось узлам або по мостах. А Мости там є, мостів, мостів там, на тій ділянці, яку вони майже зробили, там один міст є, але міст це завжди складна ціль, щоб там хто не говорив. В росіян так і не виходило з мостами по прям, прямих бити. Всі ми пам'ятаємо і Хаймар із тим Антонівським мостом, скільки, скільки сил оборони його мучили. Та. Тому не, всі, не зі всіма мостами так можна легко впоратись. Я думаю, що вони будуть рухатись в бік продовження цієї залізничної гілки. З тими темпами, які вони демонструють, то я думаю, що якщо в них буде на це фінанси, а скоріш за все, там вони будуть, то це якраз єдиний пріоритетний шлях для них. Для того, щоб якомога ближче до берегу Азовського моря, щоб подалі від наших військ. Не подалі від безпосередньої лінії зіткнення, щоб будувати якусь тилову таку залізницю. І я думаю, що вони будуть продовжувати цей, е, цей рух. Ну угу. тут тоді треба нагадати, що там кілька місяців тому очільник Гур Кирило Боданов вказав, що взагалі будівництво цих мостів це є проблема, і що це, здається, як він казав, що це є та задача, яку там гур і Сили оборони мають виконати, щоб завадити їм будівництво цього моста якомога. Сильніше і робити більш багато складнощів. ну так, так і є. Ну, це, тобто, це ціль тобто, в залізницю, попри всі нюанси і деталі, попри всі можливі удари і підриви рейок і всього іншого, це така штука, яка достатньо швидко може відновлюватись. Ну, тобто як достатньо швидко там, якщо це Керченський містом залізниця, то це може бути довше, але якщо це ми говоримо про залізницю там в глибині Донецької області, то це буде може бути там до тижня до двох, і сильно там пошкодити не можна, окрім якраз, залізнодорожних вузлів і мостів. Угу. Зрозуміло. Давай тепер тоді поговоримо взагалі, що відбулося за цей тиждень, бо подій було багато. Велику частину розмови ми сьогодні будемо приділяти різні зброї літакам, які західні партнери будуть нам поставляти. Трошки поговоримо і про те, що Іран поставить Росії, от але хотів почати власне з загальної ситуації на фронтах, що відбулося, що помінялося, і я думаю, важливо знову буде. Проговорити харківський напрямок з двох причин. По-перше, за заявами різних аналітиків, вони констатували, що російський наступ цей провалився, і мені не зрозуміло, чи так це чи ні. А друге, ми сьогодні побачили новину, що Росія готує нову хвилю і наступу, і це ж незрозуміло, які там ресурси і що вони можуть зробити далі. Ну і, власне, Донецька область досі залишається пріоритетною, як і ну, взагалі всі ділянки фронту, бо ми бачили, що активізація була прям на всіх, всіх напрямках і було достатньо важко. Ну, давай, щоб так, щоб з Харківщиною да. завершити да. Да, цей по фронту, то. Перш за все, ми напевно згадаємо Нестригу, що в нас ОК Південь, і пан Плетенчук сказали, що росіяни активізують свої атаки на Нестригу. Це на той самий острів, який відбили. Ну, зовсім нещодавно про українські ми говорили, сили витали. оборони, про які ми детально говорили, що вони намагаються туди рухатись, там з'явились кадри, як вони там на скутерах, на чому тільки завгодно намагаються через Дніпро на той острів втрапити. Це, напевно, перша точка, яку варто згадати. Друга точка це якщо йти далі, це запорізький напрямок. це Те, що відбувається в роботоному і в районі Старомайорського і урожайного. Тут, напевно, варто сказати, що в роботоному це як попри всі заяви росіян, це все ще залишається умовно сірою зоною, яку безконтрольно і контрольно тобто почергово контролюють певні частини. Цього, як би так, його зараз назвати, те, що було населеним пунктом, ну тому да, що там я просто. Хотів якраз запитати, що коли ми останні рази говоримо про роботу, ну, то з кожним разом там все менше і менше залишається від того, що було колись селище. Ну, власне, там вже, будинками. в принципі, практично нічого не лишилось. Тобто, то, то те, що, напевно. Там навіть не те, що було в Марінці, та? mm -hmm. там ще гірше. Тобто, це, враховуючи, що це прямо в степу, знаєш, так все знаходиться. Що... І там просто те, що називалось населеним пунктом зараз, по суті, і воно от, якби, знаєш, така сі... mm. умовно сіра зона. умовно сіра зона. Та? З одного боку, з другого боку, не дуже приємні новини в Старомайорському, що, скоріше, росіяни максимально активно мають там успіхи в Старомайорському. І це теж не дуже позитивні новини. А, а переходячи далі, це знову про те, що де в нас найгарячіше, і це постійно про це говорить генштаб, попри всю увагу до Харківщини, найгарячіше залишається на Покровському напрямку, на Бахмутському напрямку, який там зараз називають Краматорським. Дехто вже та ну тобто це все ті місця, де росіяни продовжують тиснути і продовжують робити, напевно, найбільшу, найбільшу кількість атак, яка є там цього тижня. Тому що на Харківщині ми за декілька днів фіксували наші сили оборони зменшення кількості атак, майже там інколи доходило до нульової фази, але а на Донецьких, на Донбасі, це от прям ні-ні-ні. Ну, тобто там все активно рухається, і в районі Очереденого спроби там на Сокол-Атаки, контратаки наших Збройних сил. Спроби підійти до Карлівки поближче, спроби зайти в часі в яр зі сторони каналу, то, на район каналу. Тобто, все це триває, продовжується, і от не треба, напевно, фокус з цього збивати, тому що саме там зараз найактивніші бойові дії, попри всі розмови про Харківщину. На Харківщині це. Так само дуже активно йде в районі Берестового до сих пір, та, і там росіяни мають певні успіхи, е б'ються в стіну в Сінківці, все ще продовжують бити в стіну в Сінківці. Ну і тут, напевно, вже тепер варто згадати про безпосередньо Харківщину. От з цими е я маю на увазі північ Харківщини, е з цим, як ти кажеш, проваленим наступом. Я би так не говорив. Ну, тому... я так теж не говорю. Я цитую деяких аналітиків. Е і їхні висновки, і для мене це теж питання, бо вони все одно захопили частину території, вони все одно продовжують тиск, і прям провалом, провалом не можна це назвати. Я так розумію, можливо, був якийсь інший задум, більш масштабний, який не вдалося якось досягнути. Давай так, давай. Я не буду називати це провалом, тому що в мене, напевно, експертизи такої нема. Але якщо виходити з того, чому вони називаються провалом, дивимось про ті цілі, які могла ставити перед собою Росія, в виконуючи цей наступ, вони говорили про Сіру зону. Аналітики говорили про можливість відволікання наших резервів туди. Ну і третє, там наблизитись до Харкова якимось чином для того, щоб там або зайти в тил купінському групуванню, або безпосередньо там нести загрозу Харкову. Як ми бачимо з цих всіх, всього, всього, що я кажу, та, сіра зона навряд. Ну, тобто, що Білгород вони жодним чином не убезпечили для себе а, просування до Харкова, як ми бачимо в районі Липців, в них застопорилось. Тобто, наші сили там контратакують. Умовно, в Овчанську теж застопорилось, здається, поліція лють або Полк цунаймі показувало відео з приводу того, що відбувається в Овчанську. І що багато частин, що росіяни там не закріплюються, це важливо в плані того, що вони не намагаються там стати в оборону. Тобто, це означає, що вони, скоріше за все, такі оці розмови про повторний наступ, і про все ну там наступну фазу наступу, скоріш за все, готують. Для цього їм треба буде або оці два плацдарми, які вони собі вибили, їх треба або буде об'єднувати. Або йти там на зближення, та? або як мінімум перейти через річку Вовчу Вовчанську і рухатись далі. Тобто це дві, напевно, їхні зараз перші мети. Тобто, як ми бачимо, зайти за Вовчанськ вони поки що не змогли, а зайти за липці вони поки що не змогли. Тобто цілі тут це я аргументую тих людей, які кажуть про провал. Mm -hmm. та? Цілі тут вони не виконані. Якщо говорити про те, щоб наш додатковий резерв. Перетягнути на Харківщину, то є проблема в плані для росіян в цьому аспекті, з того боку, що вони для повторного наступу, який вже починають фіксувати, вони не сили. Тобто вони стягують свої резерви. А мали ж ми стягувати резерви. Тобто, виходить так, що вони ще більше підтягують своїх резервів для того, щоб продовжити свої наступальні дії там. Це, Це... вже трошки вибивається з тої лінії, що е, вони мали наші резерви е, переключити на харківський напрямок. Так, частина з них, звісно, переключилась, але глобально вони теж переключають ці резерви і теж перекидуть багато чого. І тому тут, напевно, паритетна якась е, більша ситуація. Тому. З одного боку, начебто так, а з другого боку, самі використовують додаткові резерви для того, щоб робити додаткові спроби наступів. Тобто, оцінюйте самі, як ви можете побачити, що чи вони досягли цілі, напевно, ні. І історія, про яку постійно говорять Сумщину. Uh -huh. Це знову говорити про контекст великого. Там нема про що, тому що там говориться про сили 8-10, які були на минулий тиждень і вони не збільшувались там. Саме на сумському напрямку мається на увазі. Я би говорив про сумський напрямок як умовний харківський, тому що це якраз захід з великої Писарівки, скоріш за все, теж як якась така харківська тиску на Харків. З цього боку, скоріш за все, а не тиску на суми, як багато хто намагається розігнати. Поки що, на даний момент це знову це виключно на даний момент сил для того, щоб там іти в якийсь масований великий наступ на Сумщині, в них там не сконцентровано. Тобто, чи можуть вони дозволити собі якісь випади в Сумській області, звісно, можуть, і ми побачили, що силами в 35 тисяч вони на Харківщині відкрили два нових плацдарми. Силами в 10 тисяч вони на Сумщині теж можуть щось зробити, але при цьому ми не говоримо про те, що вони попруть там багато і довго, та, враховуючи, що скоріш за все, сили оборони наші якби їх там чекають. Uh -huh. Uh -huh. Думав навіть запитати про те, про що не запитував вже, може, рік про Білорусь в контексті спільних навчань. Але коли ти питаєш про Білорусь, мені здається, ти створюєш якийсь рівень невеличкої поплави. І... Ні, коли... знаєш, як не дивно, Білорусь в цьому, в нашому фій, нашій розмові, в цьому випуску, якщо це так називати, та, вона буде згадана трошки пізніше, uh -huh. але в контексті саме цього якогось сухопутної складової, поки що я. Про неї не говорив. Ну, Не фіксується. Прикордонники не фіксують ніяких рухів. ну, там Все, все стандартно. Тобто є певні якісь рухи там з ДРГ, але вони рухають, вони завжди відбуваються. Це не носить масового характеру. Тобто, це така. Як там називається, дикі, дикі випади. Ну, uh -huh. В плані того, що вони дуже часто не мають якогось контрольованого характеру і не, не мають якогось масового, тобто, певні групи кудись там, щось там щось намагаються, а, як кажуть наші прикордонники, поігратися в війнувку. Ну, тобто, це... Це десь поки що так про сухопутну складову по Білорусі. про о, ще про Харківщину, щоб, щоб зразу знаєш, там за, зациклити, закруглити то, що нашу розмову, що найбільша біда в нас в тому, що от в цьому додатковому накопиченні своїх сил вони почувають себе достатньо комфортно, з причини, в то, причини того, що ми не можемо бути їм по тилам. От я якраз хотів про це запитати, ми минулого епізоду говорили на цю тему, бо коли ми записували минулий епізод, було вже якась критична кількість розмов про можливість збити українським збройним силам по території Російської Федерації, і ти згадував, що якщо така можливість і буде дана, то вона буде дана тільки по Білгородській області, щоб якось затормозити цей наступ росіян на Харківщину. І власне, я Хотів тебе про це запитати, бо от теж напередодні там ввечері в четвер була публікація одного західних змій про таємний. Дозвіл Байдена на такі удари, але які мають обмежуватися виключно Білгородською областю, і відповідно я так розумію, що це вже йде тобто до того... Байден підтвердив. те, що я говорю тиждень на. тому? Послухав епізод клітих питань. Дякуємо йому та його радникам. Які ні, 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 тут не дякуємо. Я б хотів, щоб, щоб по всій території були, ну, але це насправді це достатньо логічне рішення було в. В розмовах, чому Захід про це говорить, тобто, це в рамках НАТО говорилось. Говорилось, що це як мінімум несправедливо в плані, того, що росіяни можуть собі дозволити взагалі е е безчинно влаштовувати собі логістичні пункти, е е використовувати спокійно аеродроми, тому що західна техніка не має права. Ну, типу, західна техніка, ми не можемо бити по. Е Території Росії, а при цьому нашої техніки, якої нашого зброєння, яке це можуть зробити, недостатньо, і ми маємо в цьому дефіцит. Тому і ці розмови пішли. І те, що я говорив, тиждень тому, що навряд нам дадуть на всю територію бити е дозвіл, але напевно точково е для того, щоб вони себе не почували так комфортно і не могли собі е ставити галочку в цьому наступі, що їм по логістиці не буде прилітати, то. Е це так і обговорюється. Тобто, ну, дуже часто так е через е хайп вибачать, пробачать мене наші колеги, причому політику достатньо авторитетне видання е американське, в якому це з'явилось. Але дуже часто такі штуки е виливаються в ЗМІ для того, щоб. Подивитись на реакцію. Ну, тобто, сам Білий Дім це не говорить, але хоче подивитися, якщо ми почнемо е, так робити, ну, типу, яка буде реакція суспільства? Тобто офіційно не заявили і тут незрозуміло, подивимося, як росіяни реагують, а, і ще щось. Е, росіяни, як завжди, Путін вже розказав, що він там всіх, всіх ну, і е, то, ну, це... Але... І в цьому контексті я вчора бачив смішну інфографіку пропагандистського російського видання «Russia Today. Там була мапа власне, там частина мапи це території України, частина мапи території Росії, і, типу, інфографі такими слоями: там червоний, жовтий були позначки на території Росії, типу умовних зон ураження, куди до Тягнуть, власне, які типи ракет. І мені це здалося доволі смішним, тому що ну, ти бачиш інфографіку Russia Today, до чого їм варто готуватися, а не бачиш інфографіку про те, що от в разі того, якщо ви навіть спробуєте про такі речі говорити, по вам там полетять якісь ядерні удари. Тобто мені от. Коли побачив цю інфографіку, здалося, що вони це якось е, прийняли. що... Таке буде відбуватися ну, це ж знаєш, ці сім стадій прийняття, що колись певні рішення мусять ухвалюватись, а махання ядерною дубінкою, воно здається, стандартний вихід для Росії. Тобто раніше це говорив Медведєв, тут вже сам заговорив Путін. Ну причому він не говорив слово про ядерку, але сказав, що ми будемо вважати це там ледь не нападом на Росію з сторони Заходу, і ну, це поки що для мене це нічого нового. Ну тобто, ці всі розмови в виконанні Кремля. Вони, якби нічого нового. Ну, єдине, що це Путін вже говорить. Так? Може, таким чином вони спробували якось змінити цю концепцію відповіді на можливі якісь дії з боку Заходу. Тому, Ну, я от насправді. Навіть думав, коли вчора перед цим побачив цю новину від політики, що я там лягу спати, прокинусь, відкрию зранку українську правду і побачив новини, що там десь в Білогородській області щось спалає. Побачив не в Білогородській, а в Краснодарській теж власне непогано. От але я так розумію, питання е, ну, питання обговорення ударів, якщо воно вже перейшло в якусь дозвільну площину, що захід не проти, Я так розумію, що можливо наступного тижня, коли ми будемо записувати на. Епізод, власне, вже може відбутися якісь удари, чи mm. воно розтягується в часі трішки довше, ніж no, там тиждень. Та по-різному буває. Mm. Тут просто знаєш, тут ж немає такого, як, як всі пам'ятаєш, яка така спершу використовувалася? Ну, ну це ж війна, ну це несподівано. Тобто ми про це можемо говорити говорити, але ми це прям, ми, ми це побачимо. Mm. Але mm. це не буде там в дату-вдату. в дату, знаєш, не, ну, це... типа, от з, з 1 червня можете бити. Ну, типу, так. Да. До речі, завтра, 1 червня. Ну, типу, там, з 1 червня можете бути по території Росії. Ні, так воно не буде. Ну тобто, і є певні види озброєнь і певні держави, які, в принципі, вже дозволяли це робити. Просто тепер збільшується, розширюється список перелік тих держав, які готові це давати. Ну і звісно, США в цьому переліку є як основний постачальник зброї. Це один з тих, від кого хотілося би отримати цей дозвіл. Звісно, хотілося би дозвіл на всю територію Росії для того, щоб вони не почували себе спокійно та і не могли просто малювати картинки, куди можуть бити, в разі чого та а щоб розуміли, що це може бути взагалі всюди. Але навіть на такій стадії для того, щоб хоча б якимось чином спробувати стримувати росіян при їхніх спробах заходу на Харківщину, це було б дуже і дуже добре угу. ну власне, хоч не великій кількості, але для українських збройних сил залишаються. Можливості українського оборонного промислового комплексу, і власне там ті безпілотники, які долітають до Татарстану і до різних виступу, вони продовжують робити вони... Не, не тільки вони... до Татарстану, да. як побачили, ну, так. да а, тут я хотів також запитати, і це така мені здається об'єднана. Тема, вона трошки стосується і ядерних погороз Росії, і занепокоєнь Сполучених Штатів, і наших дій це удари по різних оцих за горизонтних комплексах. Бо цього тижня я там бачив кілька різних постів. Про те, що, ну по-перше, що коли Україна б'є по там умовному вороніжу М та іншим цим е, речам, які мають від сільського, так таке розумію балістику, яка летить в сторону Росії, то Україна таким чином, начебто, вже е, робить такі дії, за які Росія має відповідати ядерним ударом, е, тому що це переписано в їхній доктрині і. По друге, ми побачили занепокоєння Сполучених Штатів через ці удари. По третє, я там бачив, що це взагалі все комплексна робота, тому що от ми будемо говорити далі про літаки. Що це все потрібно, щоб якось убезпечити там наші літаки? І от я тут хотів запитати взагалі логіку цих ударів, наскільки воно потрібно саме нам, чому американці так переживають, і чи може погрожувати дійсно Росія, і наскільки для неї це критично? от вибивання різних оцих за горизонтних комплексів. Коли ми говоримо про загорозонтні комплекси, ми постійно говоримо ті, виключно про там, типу, що вони створені для того, щоб е, слідкувати космічні виключно ядерку. Там сказано е, в їхніх характеристиках аеродинамічні цілі, умовно, на відстані в 6 тисяч кілометрів так? виявляти. Аеродинамічні цілі, цілі тобто, це і балістичні ракети, тобто, які ми теж використовуємо. Тобто це не обов'язково виключно про ядерку йде, мова. Ну, тобто вона там стоїть собі там десь дуже-дуже далеко в 2000-х км і може там дивитися, що відбувається в Україні. Чи це може бути цілею для нас? Я думаю, що, що, так. Я думаю що може. А, чи, чи варто боятись Штатам, що росіяни будуть сприймати це як удар по ядерним? По замовленню Сполучених Штатів ми намагаємось вибити їхні релески за горизонтні та-та-та. Чи можуть американці там якимось чином там, непокоїтися цього Можуть. Але логіка то в нас про нашу війну. А, тому я думаю, що як показує практика, навіть як показує ці. от на активні нашіптування нам на вухо, в плані того, що не робіть цього. ні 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 перестаньте бити по їхніх нафтобазах. І історія з нафтобазами, вона показала, що там, блін, зараз кажу, це Ростовичівське 2-3 тижні, але навіть типу що ми паузу взяли трошки, але при цьому потім продовжили бити по нафтобазах, ну тому що це важливо для нас. Ну тобто, це критично важливо для нас вибивати їхню логістику і, і будь-які їхні потужності для використання, щоб нас вбивати. Як показує практика умовно бюджету оборонного і того, що вони роблять своєю нафтопереробкою і всім іншим, що вони вже закривають статистику по бензину і вже роблять якісь обмеження по бензину. Багато в чому десь там і почалися обмеження по бензину для армії, невеличкі зовсім це я не говорю про якесь глобальне, та? Але це говорить просто про те, що удари дієві. Щоб там не говорили е, західні політики, може, не надо, чи щось ще таке. Е, воно дієво. Тому е, і ми можемо це продовжувати. І, враховуючи, що А що нам робити, з... Певною нашою перевагою саме в цьому аспекті. Тобто, ми мусимо, якщо ми відчуваємо, що ми можемо це робити, чому нам цього не робити? Ну так, да, не по енергетичним же об'єктам бути. Ну, абсолютно, ну це, це це, до речі, да, це до речі, окремо проговорюють і в НАТО, і от в Брюсселі сьогодні, буквально от. Ті якраз до тебе йшов, подивився з Брюсселя там з чергового засідання, коли прям є занепокоєння, що е, якщо дадуть Україні дозвіл використовувати Західну зброю по ударах по російській території, е, да, поки що тільки в межах Харківська, там тільки про Білгородську область, до речі йдеться, а саме по, для захисту, ну тобто для оборони Харкова. І для відтиснення їх далі а, там йдеться якраз. Ну так, вона там якби Білгородська область сама перша, але там є ще варіант. Uh -huh. Тому що логістика може бути прямо в сусідніх областях, дуже, дуже там суміжних. І тому і там чітко говорять: не по цивільних об'єктах, не по енергетиці, не по переробці, в чомусь, чомусь, чомусь. Але вибачте, ну, якийсь е, паливний. Термінал паливне сховище, яке використовується якомога ближче до, там, до лінії атаки їхньої, для того, щоб просто їх забезпечувати паливом. І якщо ми, наші сили оборони виявлять таку ціль, то вони що мають не бити, тому що нізя. Ну це теж ну, така собі історія. Я думаю, що наші Військово-політичне керівництво пояснить західним партнерам, що не, не варто самим собі ставити таку кількість червоних ліній, бо в Росії вже їх давно всі перейшла. Тому це все, це все і ці всі розмови про ще більше ескалація конфлікту. Ну, блін війна, блін, як це 10 років війна. Яка там ще більша ескалація конфлікту може бути, якщо вона вже є? Перш ніж ми перейдемо до наступної теми, е, хочу тут зупинитися і нагадати про збір. Нагадую, що минулого тижня ми оголосили збір для брата двоюрідного нашого. Приятеля Андрія Андрушкова, його дворідний брат воює у складі НГУ Нацгвардії, тобто на авдійському напрямку, і йому потрібен реп, бо нагадуємо, що авдійський напрямок достатньо гарячий, і що реп рятує життя і допомагає Збивати, тушити е, різні російські безпілотники. Власне, е, за цей тиждень ми з вами, точніше, ви е, наскидали цілих 19 тисяч гривень з попередніми що було, і плюс 70 доларів е, кидали на PayPal. До речі, якщо комусь. Потрібен PayPal, то можемо також додати його в опис того, куди можна скидати гроші. Ми хочемо трошки продовжити збір, бо там ще не вся сума не збиралася. Тому, якщо у вас є змога 5 гривнями. 5 30 гривнями, власне, великими невеликими донатами до накидати, то будемо дуже вдячні. Як завжди, нагадую, в описі буде посилання і на Монобанку, і на конверт з Приватбанку. Можливо, навіть додам пошту до PayPal. Ну, власне, всі ці опції для вас доступні. Давайте разом допомагати. Та перетворювати маленькі донати великі е, або донати середнього розміру, докидати їх до великих і закривати різні збори. Ну і власне ще раз дякую всім, хто кидає, хто довіряє і хто може допомагати Збройним силам. Дякуємо вам дуже. Власне, тепер я думаю, як це вишенька на торті нашого сьогоднішнього епізоду, і найголовніша тема, яку зараз обговорюють всі, е, це те, що Швеція нам передає е, літаки СC890, тобто літаки раннього повітряного попередження, е, цілих два літака, і в зв'язку з цим виникає багато питань. Ну, перше, його ключове питання, е, що воно таке, е, що воно вміє і чим воно нам буде корисно. Е, і друге, ключове питання, яке мене. Турбує, я думаю, не тільки мене, а й всіх. Там, враховуючи їхню обмежену кількість, і їхню майбутню важливість для повітряних сил, там в. Комплексі з f 16 які нам поставлять, я розумію, що це буде важливою ціллю для росіян. І тут якраз питання, де це все може зберігатися, як убезпечуватися, і ну бо не так багато в нас аеродромів, куди росіяни не дострілюють. І зрозуміло, що воно не вони не будуть стояти на Староконстантинові, бо ну туди зараз росіяни постійно. Пуляють, обстрілюють і майже там кожен тиждень. Тому от давай, власне, почнемо з того, що це за літаки, і далі вже про всі інші питання ти проговориш і відповіш на них. Ну, САП-340, тобто ти там там їх три назви та, цього uh -huh. літака вона взагалом. Та, це е, достатньо розповсюджена історія про коли літак. Далеко радять виявлення, що він модифікується з пасажирських літаків. У шведському виконанні, виконанні САБ, це за потребами свого часу шведських сил оборони це був невеликий літак. Ну, наприклад, на відміну від росіян з їхніми 50, який такий великий з такою великою тарілкою. Так? Тут не тарілка, тут невеликий транспортний літак, регіональний по суті. Був перероблений, модифікований, оснащений системами РЛС такого більш, я би сказав, такого продольного типу, да? ну, тому що там не буде ніякої тарілки, тобто це такий комплекс 900-кілограмовий, достатньо насправді важкий, але при цьому такий зменшений у вазі, якраз для того, щоб можна було використовувати саме на цих літаках. Цей літак, так, знаєш, як це? Як ми звикли тут, в цих розмовах, все-таки ми не будемо прям сильно заглиблюватись в технічну сторону, а спробуємо хоча б пояснити в загальних рисах, щоб було зрозуміло, що ми маємо мову, йдеться про літак, який є силами забезпечення, по суті, повітряної обстановки в цілому для сил для повітряних сил країни. Звісно, це прям такий передвісник того, що він буде працювати з F-16. Це прям точно очевидно. ну, Тобто, що його дають спеціально для того, щоб він працював, для, забезпечував можливості для F-16. Напевно, найбільш е знакова річ, яка є для цього, це можливість працювати там, з, там збивати можливості Ну, тобто, е Виявляти цілі значно далі, до 500 надводних цілей і до тисячі в повітряному просторі він може виявляти одночасно на, там, під час роботи від, на висоті від 2 до 6 кілометрів і на дальності до 450 кілометрів. Тобто це його от, такі от радіус дії. можете малювати карти, як малювати. І от якраз от в цих малюваннях карти я вже бачив там російські пабліки активно малюють ці карти, де воно може стояти, де як воно може використовуватись. А, тобто, і в них майже всюди стоїть, що це буде Житомирська область. Ну, в принципі, з їхньої логіки і з того, як вони, якою вони там керуються, воно, в принципі, достатньо логічно. Так? А, при цьому не факт, що так буде, тому що в одній з особливостей. С 100 або там ПСАП 340 EAW, -E ну коротше там з цими всіма назвами, та? Е, є те, що шведські сили оборони, враховуючи їхні особливості, їхнього рельєфу е, самої Швеції свого часу замовляли е, літаки, які можуть злітати з автомагістраля з доріг. Ага. Ну, Тобто, які можуть злітати з доріг. Це їхня особливість. І саме тому саме вибраний був такий невеликий літак регіональний транспортний, та, для того, щоб більш прохідний, по суті, там в використанні. Це, напевно, я думаю, що вони Західна наша повітряна коаліція досить довго думала, який літак дати на допомогу F-16. І е, зупинили саме на цьому варіанті, саме через отаку от невеличку деталь, яка достатньо необхідно враховувати в умовах гарячої фази війни в Україні. Е, два літаки. Тепер про кількість. Та? Ну, тобто зараз я говорю виключно про такі речі, е, давай з технічною частиною трошки закінчимо. Якщо З F16, як вони співпрацюють? Це важливо. Вони, важливо, що вони дають. В них є радіотехнічна розвідка на цьому всьому комплексі да, на літаку. Там є чотири людини, які. Це, до речі, в екіпаж. Сім людей, три безпосередні члени екіпажу, чотири людини, які займаються, сидять з технікою, працюють з релескою, з радіотехнічними засобами, з всім іншим. З радіотехнічною розвідкою, яка там є, вона може виявляти сили ППО, противника. Тобто вони можуть стати в допомозі для того, щоб наводити харми. Харм 88, які вже використовуються Збройними силами України, верніше, повітряними силами, для того, щоб вибивати ППОшки противника. Тепер це буде теж простіше, тому що в них на цьому літочку є. Там підвищена сила підвищеної модифікації, ми отримуємо літак цієї модифікації майже останньої, там, початку 2000-х тому що цей літак в 91-му ще проєктувався на відміну від А-50 російського, який був в, в кінці 70-х років та спроєктований. Тобто, це вже інша стадія. Це з одного боку, з другого боку, о, от що важливо дуже, це те, що от ракета М120, тобто ті, які працюють повітря-повітря, які теж вже в нас є, нам вже передані і на F16 вони точно будуть, поки що не тих типів, які б хотілося, щоб якомога далі, тому що зараз там до 70 кілометрів хотілося б до 180, але поки що, що є, то є. Можливість використання цих повітря-повітря для боротьби проти ракет, літаків і всього іншого, що може в нашому повітрі з'явитись. бонус великий в тому, що F-16 можна використовувати, по суті, свою бортову Ерлеску і не світити себе, тому що вони можуть використовувати виключно засоби налаштування і вцілевказання цього літака і виключати свій бортовий РЛС. А це значить, їх не виявлять. Ну тобто, це знижує е, можливості виявлення самих F16 в повітрі. І це значно може спростити роботу саме f 16. Для чого, в принципі, цей літак і е, нам і дають. Тепер про кількість. Два. Це мало чи багато, бо там багато розмов ходило зараз останні дні, е, що це доволі мало. Ну, це стільки, скільки. А 50-х збила Україна тут питання трошки, знаєш, напевно, ширше, тому що тут глибше копатись. Я коли читав нашу візію повітряну, яка в нас була розроблена, нагадаю, в 2020 році, ну тобто до початку гарячої фази великої, там, коли йшлося про перехід на західні типи літаків, то там йшлося в тому числі про можливість переходу на ДЛРВ західного типу, який допоможе. Літакам, винищувачам в повітрі. Там йшлося про 1 до 18. Тобто на 18 літаків, на 18 винищувачів один такий літак. Тобто чи два це вказує на те, що нам дадуть 36 винищувачів та? умовно. Ні, це не вказує, тому що і чи це достатньо чи недостатньо. Коли ця візія писалась, це було трошки інші умови, і треба зважати на те, що в багатьох країнах літаки подібного типу використовуються на значно більшу кількість винищувачів, які є в їхньому штаті. Умовно, у Франції, здається, 3 на 150, в Великобританії, здається, 4 на на 170. Ну, тобто, знаєш, якщо там бити по цифрам, вони так сильно не б'ються тут, скоріше про ту територію, на якій воно використовується, тобто в нас територія країни велика, тому, можливо, два на цьому етапі, можливо, це тільки початок, і треба просто подивитись, як це працюватиме. Умовно, росіяни зараз дуже часто говорять, що А нафіга їм взагалі це, якщо авакси. Ну, тобто ДЛРВшки НАТО і всього іншого прострілюють нашу територію, простріляє маю, процілюють окей, так е, майже всю територію, і що допомагає, і всі ці дані передаються Україні. Що не, що не є секретом? Е, ці дані передаються Україні, але це літак безпосередньої роботи. Ну тобто, е, і тут це літак, який буде е, унеможливлює росіянам говорити про те, що який буде, буде використовувати і буде експлуатувати виключно Україна, що унеможливить всі розмови про те, що Захід сам безпосередньо наводить на цілі там або ще щось в Україні? Тому два, це, це в принципі дуже добра новина, тому що вона такий передвісник того, що в 16 десь вже вже, вже ось. З одного боку, з другого боку, що це, що працювати е, буде цим пілотом нашим сеф F 16, тепер простіше. Ну і третє, про це питання, де вони будуть? аби я знав, я б не сказав. Нет, це зрозуміло. Ну, ти просто... Просто, е, ну, я ж... Правильно розумію, і всі це розуміють, що росіяни будуть на них полювати. Ну вони звісно, плюють. це буде ціль напевно номер один дуже довго. Ну тобто, як ми на А 50 полювали, так і Росіяни будуть полювати за С-190 «Дій». Ну і мені тут навіть там, цікаво, чи, можливо, взагалі якось там технічно, чи по якихось договірних процедурах е зберігання цих літаках на західних е аеродромах. От я от, це, цього питання теж очікував від тебе. Я думаю, що Захід поки що на таке не піде, саме mm -hmm. тому вони нам їх і продають. Тобто вони ж могли би е використовувати умовно, до речі, до речі, умовно САП, той самий САП-340 eaw який... Використовується, окрім Швеції, ще польськими повітряними силами. Тобто, можна, не треба було б говорити, що ми Україні передаємо, а є польські просто поруч там з кордоном, який би там в певних тих міг би просто як би, тіпа, знаєш, як як експлуатуватись, даватися як чи то в оренду чи щось, ну, тіпа, для того, щоб працювати на території України. Ем, ні, я думаю, що це таке навряд буде обговорюватись, тому що росіяни це дуже швидко спалять. Uh -huh. і... Ну, Тобто це буде видно просто. Поки що, я думаю, що це не обговорюється. Хоча теоретично, можливість може бути. Uh -huh. Ну просто то, що, то, що росіяни думають виключно зараз про Житомир. Чому вони говорять про Житомир? Що це буде або Озерне, або Житомирський аеропорт імені Корольова. Та? Це виключно, коли вони кидають карту на карту ці коло. 350-450 км кілометрів його дії, та uh -huh. навіщо він нам в західній Україні? Ну там умовно буде стояти, що я в 16 чи не буду літати в західній Україні. Ну там ну і в ній теж, але вони ж будуть літати по всій території України і працювати бойова робота їм треба по всій території України. І тому тут вони намагаються вираховувати де для задіяння, де воно якраз найбільш, там, так скажімо, найбільш убезпечено з їхньої точки зору. І тут ми включаємо слово Білорусь. Угу. Тому що якщо ми говоримо про Житомир, то можливість полювання цих літаків вона в такому випадку найбільш простіша саме з білоруського боку. І отут питання, чи білоруси знову встрягнуть цю історію. І чи є сенс взагалі там поговорити про Житомир саме в такому розкладі? Е, ну і це завжди треба зважати на те, що там білоруси зараз начебто вже не так багато чого дають. Да, Ми чули ще стоять, все стоїть, нічого Ми не руки. Е, ну, власне, АПІС звітам в, е, прибрали та, для того, щоб не було можливості їх атакувати в Білорусі. Ну і просто отут постійно треба зважати на цей фактор Білорусі. Тобто я думаю, що наші повітряні сили це і наші сили оборони зважають на цей фактор, і точно будуть розуміти, що всі ці карти, які малюють росіяни, в нас є якісь свої карти, і ми напевно маємо. Якщо нам ці літаки дають, то значить Захід розуміє всі ризики його використання і має від української сторони той план їх експлуатації, який їх вдовольняє. Ну, будемо сподіватися, що власне вони скоро прийдуть і в 16, чи що не прийдуть, прилетять, і як і в 16, і що це якось змінить паритет сил, бо я вже бачив певні миття росіян щодо цього. І хочеться, щоб власне всі ці цінття справдилися. Ну, найперше, чого хочеться всім, щоб ситуація з пабами, кабами, яка зараз відбувається за рахунок 16 була виправлена, і міста, які вони. Власне, цікаво руйнують, були убезпечення, як і лінія бойового зіткнення, куди воно паде нашим бійцям. А хотів ще в контексті того, що передає Швеція, запитати таке, там же великий пакет допомоги. Вони передали і там в цілому багато всякого цікавого починаючи від артилерійських снарядів. Ми власне закінчуємо чи цими літаками. Ну, давай про проговоритись снаряди, ми все-таки mm -hmm. поговоримо про чеську ініціативу. Да, ну, залишимо це, на кінець. Да. Та? В принципі, ми вже близькі до no, епізоду. Але, власне, якщо ми говоримо зараз, завершуючи mm -hmm. повітряну нашу складову, там, я би сказав, що заява Швеції цього тижня, яка всім так, скажу, був такий трошки, напевно, негативний фльорм, не так негативний, як таке розчарування було в тому, що Шведи сказали, Гріпен ми не даємо. Літаки саме «Гріпен», які б напевно сабами їхніми співпрацювали взагалі отак. Uh -huh. Ну тобто, тому що це власне якраз під них все і робилось, під їхній повітряний простір, тому це в такі, знаєш, в парі вони би працювали просто прекрасно, напевно. Але я розумію логіку того, чому шведи сказали ні. Тобто, шведи сказали, ми до цієї розмови повернемось. Ми не кажемо вам ні. Просто повітряна коаліція сказала, давайте розберемося в шістнадцять. Ну тобто, що давайте зараз не не робити складних конструкцій. Це до речі, чому Міраж 2000 так і не з'явився в Україні. Про що теж там дуже часто говорили? що вирішили все таки сконцентруватися на тому, що є. Ну тобто. Розгалуження і все інше, давайте поступово це робити, тому що не все так гладко було в нас з навчанням наших пілотів. Та. Все достатньо прозрічно пояснюється. Не всі в нас пілоти просто англійською нормально володіють на тому достатньому рівні, який потрібен був. Mm -hmm. І тому це з цим в основному були пов'язані певні проблеми. І тому е Швеція поки що гріпи не дає. Причому вона каже, поки що. Гріпен, звісно би, в спайці з авом 340 працював би прям напевно дуже добре, якщо враховувати, що там в них є ще на Гріпенах Ще стоять метеори, ракети, які можуть на 180 км летіти, Це якраз які могли би бути і замість їм 120 і всього іншого. Ну тобто, це би значно би розширило, звісно, але і наші пілоти не вчились літати на Гріпенах, тому е, розчарування тих людей, які так сильно сказали, о, шведе, там щось нам не дають, воно доволі ну, для мене трошки, трошки дивне в плані, того, що не було новин про навчання наших пілотів на гріпинах. Про це не говорилось. І для того, щоб в на гріпинах навчати, звісно, ті, хто на f 16 будуть літати, вони значно простіше зможуть присісти на Гріпен. Да? Але давайте, хоча б ми побачимо наших пілотів на F-16, а потім вже будемо говорити про наступну серію. Це з одного боку, і з другого, про що там про шведські. Ну, шведа наче не були. Проти, хоча е, я вірю якби, Сергій Сидорникову, який приходив до нас в, в чатикій насіда робочі і казав, що перестаньте е, розганяти фейки з приводу того, що Швеція нам дозволила бити там по, по Росії вже Угу. Швеція не була з тієї країни, яка це робила. Ну, тобто, я думаю, що при першому запиті вона це дозволить. Але там поки що нема такого переліку, в тому переліку е засобів, які нам дають від шведів, там нема так особливо такого переліку, який би дозволяв говорити, що нам це прям. Суперконче необхідно саме від них. Нам, скоріше, треба комплексне рішення, щоб весь захід погодився на це, попри там чиїсь там то, щоб воно ну, консенсусним було, щоб вони просто його ухвалили загалом. Ну тобто розмови йдуть, дискусії йдуть. Звісно, тут вирішальним буде США, Німеччина, Франція. І я думаю, що там Франція більш-менш зрозуміло зараз позиція Макрона з цього приводу. Тут чекаємо просто штатів якогось офіційного, якби. Офіційно неофіційно підтвердження. тобто неофіційно підтвердження, що такий що такий дозвіл вже якби є. Ми побачили в політику, але ми побачили ми, офіційно. Я маю на увазі, щоб ми побачили на практиці, що ми побачили удари за використанням західної зброї саме по, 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 по території Росії. Якщо ми говоримо про те, що літаємо, ну треба згадати і неприємне, що було цього тижня. Власне новина про те, що Росія може отримати від Ірану авіабомби КМ-5, Mm -hmm. Теж хотів запитати, що це таке, і наскільки воно небезпечно, бо це начебто подається як якась нова розробка іранська, і, ну, і, власне, треба розуміти, що воно може нам заподіяти, бо ми так розуміємо, що від авіабомб багато маємо проблем від російських, додаються і іранські. О, тут, напевно, знаєш, я візуалізую, де, напевно, хтось бачив, хтось не бачив про те, що про КМ 5. Нові Іранські нам дають, ну, верніше, нам дають, кажу, по нам можуть прилетіти, да? а, від Росії, що Іран дав Росії КМ5. Км 5 Іран дав Росії давно. В uh -huh. 2022 році, чому я сказав про візуалізацію, тому що ще давно, у 2022 році, був такий момент, коли наші. А, Наші сили оборони виловили Мохаджар 6, такий бепла іранський, uh -huh. про який ми говорили, теж там, часто говорять про шахеди, але про Мохаджари менше говорять. Да? Мохаджар 6 був виловлений колись там в морі, і на ньому що було? На ньому були км 5 вже тоді, у 2022 року. Власне, я думаю, що якраз оце, це відео з цим виловом. Ну, тобто, цей факт, тут не про відео йдеться тут скоріше про факт того, що ми це виловили. Тоді е, змусив росіян відмовитись від того, щоб використовувати Мохаджери 6 в їх ударному виконанні. Тобто вони їх почали використовувати більше як розвідувальні, розвідувальну складову, а ударну якось трошки так знаєш, відклали на задній план. Е, зараз, я так розумію, вони пробують, враховуючи, що з їхніми кабами е, не все так точно, як вони говорять. Mm -hmm. І що є певні проблеми там із сходів, і всього а сходів там, на секундочку, mm -hmm. за підрахунками російських ЗМІ, та, більше 70 за останні кілька місяців. Ну, Тобто, сходами це, коли там буквально на, якраз на цьому тижні була історія з сходами трьох фабів, трьох фабів, здається, якраз в Білоруській області, якщо не помиляюсь, і якби от використання цих мухаджерів 6 знову. Я так розумію, пробують якось. Просто з цими хаджерами, що таке Кіїм 5? КАЇМ 5 це керована авіабомба, яка там меншої, тобто значно меншим показникам по вазі. Саме тому вона на, на БПЛА підвішується, там. вона не є кабом в чистому вигляді там, не перероблений ФАП, uh -huh. тому, що використовують росіяни на винищувачах, а більш така, більш мала. Мала бомба, та? тобто вона там вагою десь 20-25 кілограмів, збиває частину десь в районі 8-9. Тобто Це така точкова історія. Це дуже неприємна історія, звісно, але при цьому вона летить, на відміну від кабів, наприклад, з заявленим характеристикам до 40 кілометрів. Нагадую, просто зноска, зірочка, заявлені характеристики не завжди є такими, як є. До 40 а Каби, на жаль, як ми бачимо зараз, великою проблемою стоїть для самого Харкова. Та? Тому що 70-80 кілометрів вже ми бачимо. Ну, тобто, що воно може долітати 70-80 кілометрів, і це теж стає великою проблемою. Тому Каїм 5, я би сказав, цікава деталь, що він знову з'явився на фронті, використає використання росіян. Примітно, просто треба зробити відмітку, що це не нова історія. Що е, так, це, напевно, найновіша їхня оця от авіабомба, яка літає, це, напевно, черговий привіт західним е, країнам, тому що вона літає на RTX 914, якщо не помиляюсь, Ну, це, тут я можу помилитись, але це завдяки австрійським технологіям. Uh -huh. Добрий вечір. Тобто, ну подвійного використання, як завжди, тобто, яке може бути і цивільним, і військовим. Але при цьому, як ми бачимо, тут в цьому випадку це виключно військове використання. Тому привіт Австрії, Австрії і австрійським виробникам, які якимось чином це кудись продали, і воно опинилось в Аранмі. Ну це напевно з цього боку, от, все, що я можу тобі сказати про КМ 5. Це не нове, це небезпечно. Але поки що я не прибільшував, би, бо масштабного немає. У нас купа було видів озброєнь, які росіяни використали раз, два і все. І поки це не перетворилося в якийсь е, масовану історію, я би, я би цю тему просто так, знаєш, якби пояснили і uh -huh. відклали. Окей. Okay. Давай тоді закінчимо е, чеською ініціативою, про яку ми теж тут трошки згадували, і там, новим заямам про те, що е, власне ті артилерійські снаряди, які чеська ініціатива е, збирала, вони там скоро почнуть постачатися, здається, там по 100 тисяч. На місяць. Ну, це, от, це, напевно, найбільше питання, якраз є: це саме в цифрах і в да. кількості, тому що. І наскільки цього вистачає чи не вистачає, от, власне. Бо я так порахував, що за ну, 100 тисяч не прям щоб супербагато. Ну, не а, так, як в росіян, звісно. Ну, да. ну, тобто, тут ми можемо говорити про те, що ми не можемо довести до кількості росіян, тому що і Захід вже визнає і вже здається, в кілька місяців, вже тому вже визнав, що росіяни. Явно випереджають темпи постачання боєприпасів, враховуючи там ще і Іран і КНДР. В них трошки з цим, це, я м'яко сказав, трошки краще. Про ті заяви, які були, і про ті розрахунки, які були. Перш за все, це йдеться про 122-мм боєприпаси і про. Що нам важливо 155. Ну, в принципі, нам важливо і то, і то, але 155, в тому числі, для того, щоб ми могли якимось чином протидіяти все-таки росіянам, в яких перевага один до 10, по-моєму, вже ці цифри, вже навіть в нашому Генштабі не сильно намагаються нівелювати, тому що так і є. ну, тобто... І коли ми говоримо про ті цифри, які заявляються чеською стороною, або тим країнам, які готові підтримати Чехію в цій ініціативі, то йдеться про цифри, які до півмільйона на початку, і до півтора мільйона десь там в піковій стадії. Тобто, те, що вони заявляють, що вони таке можуть назбирати. Так? По реальним цифрам, того, що до кінця року там 800 тисяч, то це напевно буде йтись про десь, якщо так просто ділити, вони так акуратно сказали, типу, десятки тисяч на місяць готові постачати. Але якщо там просто от чистою арифметикою це прораховувати і ділити, якщо враховувати, що вони якби будуть починати постачати з червня, то це десь. В порядка 65-70 тисяч на місяць. Навіть, на 100. Навіть не 100, так. Да. Десь так можна рахувати, але це, як мінімум, якщо так ділити потім далі, це десь 2300-400 на день дозволить нам оперувати такими цифрами знову 122 і 155. Ну, тобто, це. Теж важливо, що це не просто 155, а це в комплексному брець. І тут не варто теж забувати про те, що от артилеристи часто говорять, що 155 дуже часто теж мають певні відмінності. Ну тобто, це не є такий, як в радянській армії повністю 152 мм, і все, а враховуючи різність західної техніки. Оце те, що в нас часто називають зоопарком, да? ну, того всього. то там теж є певні нюанси і певні особливості, як що, де які снаряди, на якій техніці може спрацювати. Тому тут треба подивитись: треба подивитись, що скажуть наші артилеристи. Угу. Я впевнений, що для них це дуже хороша новина в плані того, що це взагалі відбувається нарешті. Але це все-таки треба буде дивитись на практиці. І от всі всі деталі, нюанси, треба буде дивитись, як вони будуть нашими збройними силами загалом всмоктуватись в себе. Ну тобто, це ж треба буде зрозуміти на практиці, як це, як це використовується, які є проблеми з цими снарядами, тому що це ж снаряди в основному. Не від якби не від прямих виробників, тому що прямі виробники вони чітко сказали, що вони не мають стільки засобів для того, щоб забезпечити правильний об'єм і рівень кількісний, який нам потрібен. Тому звідси з'явилася чеська ініціатива, коли шукається дуже часто в тих країнах, які просто не не дуже хочуть прям прямим текстом з росіянами сваритись, просто. І тому готові десь продавати. Ну, Тобто, по суті, там, пошуршати по сірим чорним ринкам. і Чехія взялась в цю історію. І це теж історія, яка має певні бока для нас, ну, тобто, що вона дуже часто не дозволяє нам самим купувати в тих самих постачальників, до яких виходить Чехія, тому що централізовано зразу кажуть, ну. Вам ж все одно постачає Чехія, ну давайте на кілька тисяч дорожче ми Чехії продамо, а не вам напряму, а це значить 2-3 тижніше. Ну, там, там йде плече поставки, стає, збільшується, здовжується, але якщо зараз воно встане як на якісь більш-менш постійні перманентні рейки, то буде дуже, дуже помічне. Як ми завжди говоримо, зброї мало не буває, і вона вся помічна. Так, да, але приємно, що воно зараз так потрохи з різних боків, бо ну, все одно варто нагадати, що не тими обсягами, які ми виробляє Росія, але Україна і українські заводи теж виробляють якусь кількість снарядів, плюс Чехія, плюс Швеція, плюс я думаю, з різних країн буде потрошки їхати і. Ну, на якусь там солідну суму, яка дозволить хоча б не створити паритет, а просто зменшити оцей показник один до десяти до ну чогось більш не знаю, один до п'яти, хоча б типу, це вже буде набагато краще, ніж було. І я так розумію, вже зараз ситуація потрошки виправляється, бо снаряди вже йдуть, і там, коли своїм притом не спілкувався, то він казав, що от, ну, вже не так погано, як було там три місяці тому. Не ну, так ти б... ж пам'ятаєш контрбатарейну боротьбу, да. коли в активній фазі нашого наступу, та, що коли ми дуже багато їхньої арти вибивали, тому що у нас були засоби для контрбатарейної боротьби. Зараз це, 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 це трошки ускладнюється, тому що вони вже реби свої трошки на, накрутили, для того, щоб вони з Ескалібером і, і там з Хаймерсами трошки роблять їм складності, да. м'яко кажучи, та, але все одно. Точно наявність снарядів вона краща, ніж їх відсутність. відсотково. Пропоную тоді тут і закінчувати нашу розмову. Я, як завжди, кінці гадаю про. Кілька подкастів, які виходили у нас протягом тижня, які можна послухати. Один з них навіть можна подивитися. Якщо, наприклад, хочете подивитися а не послухати, то переходьте на ютуб канал уп так такий називається УП-Подкасти. І там буде подкаст Ліни Полякової і психотерапевтки Юлії Кос, який називається Life Balance» про наші психологічні стани в умовах війни. І тема, яку вони там будуть обговорювати, яку обговорили, чи можна бути щасливим під час війни, і чому деякі люди вважають, що не можна, і чому це психологічно може вам нам всім заважати? Також важливий епізод від Наталки Бушковської Температура нормальна. Вона говорила про те, як підготуватися до війська фізично і не нашкодити собі. А, якщо вам цікаво про те, що відбувається в Грузії. Послухайте епізод антизахідний поворот в Грузії в межах подкасту Світ на світ, і якщо вам цікаво, як зараз працюють. Фінансові компанії, які не є банками, типу нова пошта пей то хроніки економіки записали епізод про цей новий фінансовий напрямок. Власне, всі посилання, як завжди, будуть в описі. Ну і слухайте подкасти Української Правди, вони всі чудові і мої колеги стараються для вас. А вам, пане Євгене, дякую за цю розмову. Як завжди, все по. Поличках і все цікаво і ґрунтовно І вам хто дивився, дякую, що дивились. Власне, ви можете підписатися на YouTube канал Української правди, якщо не підписані, ви можете поставити стіночку. Це допомагає цьому відео, і власне всім відео, які виходять на YouTube канал Української правди. Напишіть коментар, якщо вам сподобалось. Якщо ви бот, напишіть коментар, бо треба вас всіх повидаляти і поблокувати. Нагадую ще раз про Клуб ОП, нагадую ще раз про збір і нагадую ще раз про подкасти, хоч щойно про них і казав. А, власне, з вами був Євген Будерацький та я, Федір Пападюк. До наступного тижня. Бувайте здорові!